Нікіта, тобі потрібно скоротити даний дріб, якщо відомо, що а більше нуля. Можна а подати як корінь із а до квадрату і з знаменника винести, з чисельника, винести спільний Отже, множник. Отже, давай розпочнемо з того, що з'ясуємо, а що означає скоротити дріб? Скоротити дріб означає скоротити в чисельнику і знаменнику однакові числа. Числа. А у нас вирази. Скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на спільні множники або на спільний множник. Отже, у такому вигляді можна скорочувати дріб? Ні. Ні. В чисельнику сума, в знаменнику вираз. Вираз. Отже, бажано в чисельнику отримати добуток такий, щоб мав спільне щось із знаменником, так? Угу. Тож ти правильно пропонуєш, ти вже хотів розкладати на множники чисельник. Виписуємо. Маємо, що а додати корінь із а поділити на корінь із а дорівнює корінь з а до квадрату. Так. Додати корінь із а і поділити на корінь з а. Нікіта зручно записав вираз а у вигляді корінь із а в квадраті. Для того, щоб? Для того, щоб винести за дужки корінь з а. От тепер чисельнику є спільний множник, корінь з а. Виносимо його за дужки. Маємо. Корінь із а в квадраті ділимо на корінь із а. В дужках залишається корінь з а. Корінь із а поділили на корінь з а, маємо одиницю. Отже, чисельник розклали на множники. А тепер? А тепер скоротимо корінь із а та у чисельнику і корінь з а в знаменнику. У чисельнику та знаменнику є спільний множник. Це корінь із а. Чисельник ділимо на корінь з а, знаменник ділимо на корінь з а. І отримуємо корінь з а. Із а додати одиницю. Дріб скоротили, а значить завдання виконали. Але, а для чого нам була потрібна ця умова? Ну, для того, щоб з'ясувати, чи існує взагалі даний вираз, правильно? А. При додатньому значенні А, корінь з А і корінь з А в знаменнику існує, і сам вираз існує. Чому поясни? Тому що в знаменнику не може бути нуля. Нуля. І якщо а більше за нуля, то знаменник у нуль не перетворюється. Отже, тепер точно завдання виконали.